Експерт розповів про важливу зміну в нових правилах перереєстрації автомобілів в Україні. Наприкінці минулого року автомобільний ринок нашої країни отримав деякі нові нормативи від влади щодо перереєстрації транспортних засобів. Тепер за такої процедури необхідний висновок експерта. У цій публікації ми постаралися відповісти на всі питання, що цікавлять по даній темі, в чому полягає робота експерта, скільки коштує така послуга, де можна оформити такий висновок і скільки часу воно дійсно. У грудні минулого року Кабмін України ввів нові постанови, які змінюють механізм оформлення купівлі-продажу транспортних засобів, а точніше, при перереєстрації авто обов'язково потрібний висновок експерта. У яких випадках необхідний висновок експерта? Експертний висновок ТЗ потрібний за таких випадків 1. Перереєстрація автомобіля на нового власника. 2. Оформлення реєстрації уживаного авто під час його ввезення з-за кордону. 3. Оформлення реєстрації при успадкуванні транспортного засобу, якщо на попереднього власника реєстрація була до 1 вересня 2019 року. 4. Якщо необхідно відновити свідоцтво про реєстрацію авто, яке було видано до 1 вересня 2019 року, за інших операцій з транспортним засобом, зокрема оформлення нового авто, висновок експерта не потрібен. Хто та де здійснює експертне дослідження? Експертний огляд транспортного засобу виконується спеціальною експертною службою Міністерства внутрішніх справ чи судовими експертами відповідних установ. Фахівці, які проводять експертну оцінку, повинні мати належну кваліфікацію, передбачену на законодавчому рівні. Експертне дослідження автомобіля можна здійснити безпосередньо поблизу сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ або звернутися до одного з офісів науково дослідної експертно-криміналістичної експертизи Міністерства внутрішніх справ. Після дослідження експертом транспортного засобу власнику видається відповідний висновок. Мета цього дослідження полягає в тому, щоб визначити справжність документів реєстрації та ідентифікаційних номерних знаків автомобіля. Ціна та термін дії висновку експерта транспортного засобу. Вартість дослідження експерта без урахування банківських послуг становить 270 гривень, тривалість його дії 10 діб. Таким чином, перед тим як розпочати переоформлення ТЗ, необхідно спочатку отримати висновок експерта, а вже потім можна звертатися в СЦ для перереєстрації.